Вже традиційно ранок середи в Івано-Франківську починається з інспекції навчальних закладів. Міський голова Руслан Марцінків особисто перевіряє, як тривають роботи, а також спілкується з керівництвом. Цього разу посадовці відвідали ліцей номер 12 імені Івана Франка, що на вулиці Національної гвардії 13. Тут бракування території, ще плануємо тут поневку, заміна труб. Ну і повністю маємо забракувати територію, буквально нещодавно відбувся тендер на саму вулицю Національної гвардії, теж будемо починати робити вулицю. У 12-му ліцеї навчається майже 900 дітей, це 33 класи. Педагогічний і технічний колектив налічує майже 100 осіб. У попередні роки тут утеплили горище, замінили покрівлю та вікна. Раніше дах був настільки поганий, що під час кожного дощу працівники закладу те й робили, що ходили з відрами і підставляли їх під для того на горище, для того, щоб не протікала вода в класи. Роботи з благоустрою території проводять за кошти міського бюджету. Розроблено проектно-кошторисну документацію з водовідведення і бракування. Загалом це майже 600 тисяч гривень. Спільно з міським головою, спільно з депутатським корпусом плануємо роботи на наступний 21 рік. Та це продовження благоустрою самої території, це заміна системи опалення і інші роботи. Раніше за кошти програми «Бюджет участі» заклад придбав обладнання для харчоблоку. Тепер планують заміну системи опалення за програмою «НЕФКО».